Апаратуру для прослуховування у власному кабінеті виявив директор Державного бюро розслідування Роман Труба. Про це він повідомив у соцмережі. Глава ДБР зазначив, що устаткування було професійно вмонтовано у вентиляційну систему. Хто і з якою метою вів стеження, зараз з'ясовує слідчо-оперативна група. Очільник Держбюро не виключає, що до цього можуть бути причетні політики, проти яких ДБР веде провадження. Нагадаю, у справах фігурує і колишній глава держави Петро Порошенко. На цьому тижні за клопотанням детективів ДБР суд арештував майно заводу «Кузня» на Рибальському, який раніше належав п'ятому президенту.